1 липня 2021 року скасовується дія мораторію на продаж аграрної землі, а це означає, що землі стануть товаром, який можна буде купити або продати. Як зустріли цю звістку власники земель Краматорського району, розкажемо далі. Звістку про відкриття ринку землі активно обговорюють жителі Черкаської об'єднаної територіальної громади. Переважна більшість сільськогосподарських земель тут розпайована серед місцевих жителів та колишніх працівників колгоспів. У нас є пай. Вона в оренді земля. А зачем продавати землю? Зачем чужих сюди пускати? Зачем, якщо вона наша? Люди розповідають, неформально землі тут продають вже давно, особливо пенсіонери, оформлюють у довгострокову оренду. Ну, треба операцію робити, треба уголь купити, треба дрова купити. Бабушки самі, пенсія дуже маленька, тому от продали. Или дітей немає. Якщо є діти, далеко десь уїхали, вони просто користуються моментом, кажу. Тому ж і продають многие. Але більша ж частина людей паї здає в оренду фермерам. Хоч орендна плата влаштовує не всіх, втім продавати землю за безцінь не хочуть. Люди взагалі проти продажі землі, тим більше за такі ціни. Якщо б людям дали нормальні гроші, щоб люди могли жити за ці гроші, то може б люди і согласилися. А коли людям дають за гектар землі $1000, так ви мене і звініть. Що людина, от у мене 4 гектара землі, мене звініть, що я куплю за $4000? У мене троє дітей. Я хотіла б за свою землю купити дитині хоч житло, якесь квартиру, або що-небудь купити. Людей непокоїть, що у прийнятому законі є лазівки, через які права власності на українську землю набуватимуть не тільки банки, а й іноземці. Малі фермерські господарства не витримають конкуренцію, і земля опиниться у власності потужних агрохолдингів. А робочих місць від того більше не стане, і заробітна плата не зросте. Це буде як у Шевченка у віршах. От за миску супа будуть люди робити, і все. Хто це дасть? Якщо воно вже буде моє, ти хочеш заробити, іди. А я подумаю, скільки тобі заплатить. От просто я вважаю, що воно буде так. По-другому воно не буде так. Тому що ми вже так живемо. Ми просто будемо раби, які, Аня правильно сказала, які працюють за якусь там миску картошки або миску супу. А то і того, скаже, не дам. Хочеш раби, хочеш не раби, а хочеш пішов вон салон. Проти продажу землі і жителі сусідньої Андріївської громади. Кажуть, на цьому етапі чіткі правила гри на ринку землі не встановлені. Ті нібито обмеження, які є, можна обійти через підставних осіб. Продавати землю треба і дозволить людині продавати. Но як і кому? Якісь треба обмеження робити. Значить, якщо земля в частних руках, от бивші колгоспники, фізичні особи, вони мають свій пай. Він має право, але продати кому? Фізичній особі. Ну, якщо ж сюди зайдуть банки, то отой фермер мелкий не зможе конкурувати з банком. Банк викупить землю. Люди обурені тим, що питання про продаж землі не були винесені на референдум і вважають закон про продаж землі недопрацьованим. А Україні, де йдуть бойові дії, де скрізь корупція, продавати землю не на часі. Але народні обранці переконують, це лише початок і у майбутньому треба ухвалити ще низку додаткових документів земельного пакету, де будуть чітко прописані усі умови земельного ринку.